І приємна новина, певна для кожного городянина, який любить наше місто. Вінниця – лідер у рейтингу прозорості за 2020 рік, а наша область – друга серед регіонів. Такі дані оприлюднив Міжнародний центр перспективних досліджень. Його фахівці проаналізували 77 параметрів прозорості 50 міських рад. Зокрема, складання бюджету, державні закупівлі, соціальні та адміністративні послуги, кадрову і інформаційну політику. Експерти Міжнародного центру перспективних досліджень підкреслюють, рейтинг – це механізм контролю громадськістю місцевої влади в умовах проведеної реформи децентралізації. Проведення таких досліджень стимулює підвищення ефективності роботи органів місцевого самоврядування та громадянського суспільства. Ці щорічні дослідження проводяться з 2017 року. Відтоді Вінниця у рейтингу прозорості міст постійно була в трійці лідерів, але очолила його вперше з показником 99 балів зі 100 можливих. Гарний стимул для всієї міської команди спільно з громадою далі розвивати рідне місто.